Олеся Левченко, доцентка кафедри журналістики одного з провідних вищих навчальних закладів, політолог, блогер, мама 16-річного сина. Переконана, що свобода у вихованні – запорука майбутнього успіху дитини. Яна Новохатько, голова громадської організації «Батьки за реформи». Питаннями освіти почала займатися 5 років тому, коли увійшла в робочу групу при мерії. Мама п'ятикласниці, восьмикласника та студенти другого курсу. Своїм дітям пояснює, якщо вони самоорганізуються і зрозуміють, що навчання – це їхня відповідальність, в подальшому вони зможуть ці навички використовувати у дорослому житті. Так, доброго ранку. Добре. Вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. І сьогодні ви нам допоможете розібратися із дистанційним навчанням в Миколаєві, так? Ну, хоча б трохи, тому що це питання таке доволі складно сприймається батьками, тому що бачать взагалі сучасний стан освіти в нашому місті і бачать взагалі, як на карантині діти починають навчатися, і у всіх страх, що все ж навчання все переходить на батьків. Як у вашому випадку, у вашій практиці, як зараз організовувати навчання дітей на карантині? Я почну. Як організовувати чи як організоване? Організоване зараз. Зараз організоване повний хаос, скажімо так. Тому що нема ніяких інструкцій, да? Нема ніяких платформ, які рекомендуються, скажімо так, чиновниками. Дистанційне навчання сьогодні – це на розсуд і кожного вчителя. І це вже залежить від вчителя. От, наприклад, там, за дві години в мого старшого сина, середнього сина, контрольна з геометрії в Google класі. А от моїй молодшій дочці треба написати в зошиті вправу і принести цей зошит в школу. Тобто у всіх по-різному організоване дистанційне навчання, якщо його можна назвати дистанційним. Платформи є, методи і засоби є, але це не рекомендовано, це ніяким чином не контролюється, нема ніяких інструкцій, нема ніяких рекомендацій, тому це повний хаос. Пані Олесо, ваш син також вже тривалий час на дистанційному навчанні. Розкажіть вашу, можливо, практику, як це все організували ви і що стало причиною, що він перейшов на дистанційну? Ну, він другий рік навчається в дистанційній школі. Він навчається в спеціалізованій дистанційній школі, яка знаходиться в місті Харків, яка організована лише для дітей, які навчаються онлайн, які навчаються дистанційно. Там розроблені спеціальні програми, розроблені відеоуроки, відеоматеріали, в якому вигляді проходить. У нього є свій особистий кабінет. В цей особистий кабінет викладаються всі завдання за семестр по всім дисциплінам, і можна обирати собі рівень, тобто завдань, в залежності від того, ну, цю дисципліну. Ти хочеш, щоб в тебе було 8, і в принципі це тебе задовольняє, ти не хочеш витрачати багато часу, ти виконуєш завдання на рівень 8, можеш навіть виконувати одразу всі, там, протягом тижня, і ця дисципліна в тебе закрита. Він навчається в математичному класі. Математика достатньо складна. Тобто я хочу сказати, що до цього він навчався в морському ліцеї, і одна з причин, яка стала такою, що ми пішли з ліцею, це те, що ліцей, на жаль, не має можливості навчати дітей, які ідуть над програмою, тобто ті, які випереджають і значно випереджають. І ми встали перед ситуацією, коли там на початку 9 класу він вирішив весь підручник по алгебрі і геометрії до кінця року, і йому не було що робити. І я декілька разів зверталася до вчителя, ну давайте якимось чином його займемо. Відповіді я ніякої не чула. І тому я стала якимось чином думати, ну а як бути в цьому випадку, тобто якщо дитина йде далі, ну чому її стримувати? Ну ось, і я почала шукати варіанти. І ось цей варіант мені сподобався. Тобто там завдання різного ступеня складності. Там є достатньо такі ретельні, глибокі методичні матеріали. Тобто, якщо ти хочеш іти далі, тобі пропонується безліч там і методичних вказівок, і задачників, і якихось такої цікавої, корисної інформації з математики. Ось це і стало, в принципі, такою основною причиною. Тобто бачимо, що це ж варіант дистанційного навчання можна організувати, якщо до цього правильно поставитись. Але все одно миколаївські заклади навчання не були готові до такого карантину, до того, що знову на 2 тижні закриють школи і діти залишаться вдома. І організувати якось їм навчання от зараз, щоб вони не пропускали, тому що деякі все ж і випускні класи є, і екзамени, і це дуже складно. Бачили також приклади зі світу, як організовують по скайп-зв'язку, тобто викладач
є, і пускай зв'язку діти виходять. Чому неможливо це організувати в Миколаєві? Якось дисципліновано це все зробити, щоб на час карантину діти не опускали програму і все ж навчалися? Чому неможливо? Можливо, іначе дивитися на приклади Западу. Ми прекрасно всі бачимо, ми прекрасно реєструємося на якісь онлайн-вебінари постійно. Так? Я сама учасник деяких таких вебінарів, коли ми бачимо спікера онлайн, і коли ми можемо реєструватися і ставити питання так, під цим онлайн-відео. Чому не можна? Тому що це не має бути рішення одного якогось педагога або однієї школи. Це має бути рішення міста, це має бути рішення чиновників, це має рекомендуватися якась окрема платформа для цього. Тому що, якщо це буде рішення окремого педагога, як це відбувається сьогодні, так? Хтось там бере домашку в Вайбері, хтось там в Фейсбуці, хтось дещо, ще деінде. Незручно. Це має бути якась одна платформа, яка буде рекомендуватися всім школам, це мають пройти, вчителі мають пройти якісь навчання, так, для цього. І це має бути якийсь заготовлений матеріал, це має бути презентація. Ми ж всі прекрасно знаємо, що просто бу-бу-бу, воно не цікаво. Візуалка, вона більш захоплює. Тобто вчителі можуть там розбитися, да, там, по якимось робочим групам. Вони можуть там залучати до цього старшокласників. Так? І якщо старшокласники залучені до того, що вони записують якісь там, або там роблять, там, монтують якісь презентації з якогось предмету, ми вже знаємо точно, що вони цей предмет знають. Тому що вони його пройшли і вони це зробили. Це ж не перший і не останній карантин. Тобто ми можемо, а програма в нас не міняється постійно, можемо нарізати цих презентацій, записати пряму мову вчителів і запускати це онлайн. Чому не можемо? Можемо. Але це, напевно, така велика робота, щоб підготуватись до цього всього, якось і морально вчителям це зібрати все, і фізично, і це важко. І от з 12 березня, оголосили карантин, і підготуватись до цього не міг ніхто, напевно. Ні, це ж не перший карантин, тобто до цього треба готуватися. Угу. Тим більше в законі є про дистанційну освіту, є про домашню освіту, тобто потрібно... Ми ж маємо до цього колись прийти, да. Так. Слухайте, питання таке, що можна розкривати, але можливо якось порадити, що зараз робити батькам, які от залишились із дітьми на 2 тижні, дехто все ж вдома залишається з дітьми, а комусь треба на роботу, от що робити із їх освітою, з їх навчанням зараз, от можливо. Що робити? Нічого не робити, відпустити ситуацію. А що можуть зробити батьки? Тобто я як мама приходжу додому і єдине, що я можу спитати, домашку зробили? Там, який розклад на завтра? Там, математика, мова, історія. Все з цих предметів зробив, тому що могли там забути. Все інше не моя компетенція. Пані Олесь, можливо, ваші думки є? І от з вашого прикладу, як можливо батькам все ж знайти допомогу, де шукати її? Щоб... Різні діти. Якщо мій особисто приклад, у мене дитина має можливість сама навчатися, вона спроможна, да, скажімо так. Він навчається більшість сам. В них є і онлайн спілкування з вчителем, онлайн-чат, різноманітні відеоуроки. Його це задовольняє. Він особливо не потребує такого вже присутності вчителя. От я як педагог, як викладач в вищій школі, знаю, що навіть студенти є різні. Є такі, які без вчителя він не може, тому що йому потрібно, щоб був кнут, щоб хтось його підганяв, щоб були сроки, а сам дитина не може зорганізуватися. Тому батькам вже в залежності від того, яка в нього дитина, так і діяти. Якщо самостійно, добре, ок, він буде сам навчатися. Якщо ні, допомагати, а що ж, ми ж батьки, це ж наша відповідальність, як інакше. Чому хтось повинний? Я так думаю. Я вам дякую. Так, багато є в чому розбиратися з цим питанням, це зараз складно, але я думаю, все ж батьки знайдуть рішення. Я вам дякую за ці поради, за власні приклади. Я думаю, вони будуть доречні для тих, хто зараз нас слухав. Яна Новохатько, голова громадської організації «Батьки за реформи», Олеся Левченко, мама 11-класника, політолог, була сьогодні у нас в гостях. Я вам дякую.